Анна Намістюк прийшла до дитячої поліклініки за талонами до вузьких спеціалістів, аби отримати медичну довідку для правнучки, яка цього року йде у перший клас. Хірург, окуліст, ортопед і стоматолог. У черзі жінка чекає 2 години. О 12-й розпочалась онлайн-реєстрація до вузьких спеціалістів. Починаємо з хірурга. Хірург. На понеділок на 9 ранку підійде вам. Медична реєстраторка записує онуку Анни Намістюк до необхідних вузьких спеціалістів онлайн. Запис в основному у нас йде електронний через сайт Medics. Да. Ну, якщо є вільні місця, є, що люди відписуються, бо запис проводиться на певний період. Тоді люди підходять, є вільне вікно, ми записуємо також. Тільки електронний запис через сайт до спеціалістів. По живій черзі проходять екстрені ситуації. Тетяна Шпилюк разом із 5-річним сином прийшла на консультацію до кардіолога. Потрібна довідка для дитячого садка. Запис онлайн через систему Medics відсутній. От ми зараз зайшли в живу чергу, можна сказати, бо люди по запису нам сказали, почекайте, буде віконечко, ми вас покличемо. Сидимо, чекаємо. Після обстеження лікар-кардіолог направляє хлопчика до інших спеціалістів на додатковий огляд. Мальвіна Мельник каже, у серпні кількість пацієнтів збільшилась. Зараз в зв'язку з тим, що йде активна підготовка школи-садочки про погляди, то в середньому до 25-30 діток, як приймає, на протязі дня. Н, Ш, Б, І. Так, видно? Так. 16-річна Марія Сурник перевіряє гостроту зору, називає літери у таблиці Севцева. Далі офтальмолог перевіряє сітківку ока. Марія – студентка коледжу, каже, перед новим навчальним роком потрібна медична довідка. Мама записала мене заздалегідь на сайт, щоб не утворювати черг, і можна було без проблем пройти всіх спеціалістів. Там можна обрати конкретну дату, яка зручна вам, і час. За словами тимчасово виконуючої обов'язки завідуючої дитячої міської поліклініки Хмельницької міської лікарні Ольги Проскурович, батьки дітей приходять скаржитись на те, що не можуть потрапити до вузького спеціаліста через чергу до реєстратора та відсутність запису через онлайн-систему Medics. З 12-ї години кожну середу та п'ятницю у нас відкривається онлайн-запис в медичну інформаційну систему Medics. В більшості ми бачимо, де там сиділи старші люди, які не мають або можливості там через застарілий телефон, або просто не мають інтернету, щоб записатися вдома. Ну, не обов'язково йти до нас в реєстратуру і це робити. Ольга Проскурович додає, огляд вузьких спеціалістів можна пройти у вересні. Про огляд не обов'язково проходити до 1 вересня, це можна зробити протягом року. Не стояти в чергах тут, не нервуватися, можна пройти абсолютно спокійно в вересні, в другій половині, наприклад, робочого дня, записавшись попередньо і пройти до саме прогляду. За словами Ольги Проскурович, якщо попередньо зареєструватись на прийом до потрібних вузьких спеціалістів, то за 2 години можна пройти повністю все обстеження. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.